Хвиля замінувань міста. Напередодні псевдомінери впродовж кількох днів атакували Черкаси. Із минулої п'ятниці до нині правоохоронцям і рятувальникам довелося перевірити 19 об'єктів, зокрема будівлі із масовим скупченням людей. Під час перевірки евакуювали тисячі черкащан. Горе-жартівники зазіхнули на торговельні центри, лікувальні заклади міста та головне управління Нацполіції. Анонсованої вибухівки не знайшли ніде, але встановили ймовірного псевдомінера. Наша знімальна група була на кількох місцях евакуації населення. Опісля навідалася до фахівців, аби дізнатися про наслідки таких мінувальних звісток. Що почула, Олена Фесенко продовжить. Завтра сьогодні, зрозуміло, ви будете відпущені сьогодні. Так? Ті, хто не може піти, поки що повременені, посидіть тут. Саме так напередодні працівники одного із місцевих пологових будинків евакуйовували пацієнток. Серед таких і пані Оксана. Жінка от-от має народжувати свою малечу, однак нині та хвилюється про подальші дії та власне місце перебування. Ну тут з 13-го числа. Червона Слобода закрита, то мене сюди перевели. А коли, власне, от маєте ви? Ось вже жду. Сьогодні-завтра. Чекаю, що скажуть, я не знаю. А скільки вам додому? Ну, десь 30-40 хвилин, там дорога по тій дорозі, то нереально поїхати. Тоді жінок у передпологовому стані або тих, хто щойно народив, планували спрямувати до інших медзакладів. Натомість керманич одного із тутешніх центрів матері та дитини наголошує, до такого справа не дійшла. За бажанням пацієнтки мали нагоду тимчасово поїхати додому, пересидіти період евакуації, однак без виписки. Евакуації далі, ніж територія пологового будинку, база 1 і база 2 на коні, далі, ніж територія самого закладу, мається не будівля, а двору, так все, не проводилося нікуди, так все, жодна людина не евакуювалася далі, так, до того часу, поки ми не отримали акти з одної, з другої бази, так, що обстежені цими спеціальними службами БОМ, і про те, що можна запускати людей. Додає, період обстеження будівлі тривав майже 6 годин. На підмогу черкаським правоохоронцям примчали бригади із Кіровоградщини. Ні надмірних стресів, ні передчасних пологів не фіксували. Були підігнані сюди 3 карети швидкої допомоги. Для кого? На той момент було 3 жінки в пологах, так? І 13 пацієнтів, які були після операції. Проходили бум, кінологи з собаками, обстежували все остальне. Так? І якби хоч маліша підозра була на це, так, цих би жінок, хочете так, перевозили, навіть в такому состоянні, бум, перевозили б карети швидкої допомоги. Постраждала від п'ятничної навали псевдомінерів і тутешні торговельні центри. Керманич одного із таких наголошує, евакуація минула швидко за 7 хвилин. І понад 4 години перевіряли приміщення на наявність вибухівки. За цей час понесли фінансові втрати. Однозначно більше 100 тисяч. Але це крапля в морі на порівнянні з тим, що понесла ущерб. Треба розуміти всі збитки, які понесла навіть держава. Це витрати, пов'язані з співробітниками, з пожежними розрахунками, з службою ДСНС, з визовом бригад з Кіровограду, які приїхали на підтримку черкащан зі своїми собаками. Колеги із видання «Про все» оприлюднили текст повідомлення, яке буцімто надійшло на скриньку правоохоронців. Мовляв, автор саме того мінувального листа вимагав 7 мільйонів євро. Сюрприз, у порівнянні з яким вибух Чорнобиля – ніщо чекає міста України, якщо нам не буде заплачено 7 мільйонів євро на біткоін-гаманець. Тим часом психологи таку атаку пов'язують із залякуванням громадян, також навіюванням людству страху і паніки. Мовляв, у подібних діях можна простежити бажання паралізувати населення. Враховуючи все-таки політичні події, да, зміну влади, зміну президента і те, що заходить абсолютно нова людина, може розглядати, що це як були і акції протесту проти тієї влади, тому що ну дуже близько воно все ну якби розміщується. Водночас додають, цього разу на такі терористичні вияви населення реагувало однозначно легше. Якби ці акції, отакі, да, почали в нас відбуватися ще 5 років тому, коли ми жили в країні, яка не знала війни багато-багато років, то я думаю, вони би мали якраз той вплив, на який розраховували ці люди, коли їх присилали. Але тепер, коли у нас в країні 5 років війна, люди адаптувалися до таких речей. Все одно люди адаптувалися, що зброя десь вільно ходить
серед містян. Люди адаптувалися до того, що хтось когось стріляє. За кілька днів у Черкасах буцімто мінували 19 об'єктів. Напередодні поліція Черкас затримала жінку, яка, ймовірно, надала перелік неправдивих повідомлень про замінування. Нею виявилася жителька Кіровоградщини, яка нині працює у Черкасах. Її підозрюють у повідомленні про замінування щонайменше двох об'єктів міста. Ця особа затримана відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз вирішується питання про оголошення і підозри по статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо не передає повідомлення про загрозі безпеці громадян. Крім того, вирішується питання про обрання її міри запобіжного заходу. Відповідно до санкцій даної статті їй загрожує до 8 років позбавлення волі. За вибухові жарти жінці загрожує до 8 років за ґратами. Нині правоохоронці шукають осіб, які надали неправдиві повідомлення про замінування решти об'єктів міста. Олена Фасенко, Сергій Косенко. Віка новини.